Дмитро Павлюк навчає бойових мистецтв, в тому числі панкратіону. Нещодавно одразу два представники Хмельниччини боролись за призові місця на чемпіонаті світу. Після повернення зі змагань тренер розповів, що для його підопічних це хороший результат. Готувалися з хлопцями до поєдинків понад півроку. Досвід непоганий, є помилки, як вони і будуть, вони і є завжди, але головне їх бачити і їх вчасно виправити. По нашим вихованцям я дуже задоволений. Для них це був дебют на світовій арені. Досить непоганий, так як вони здобули призові місця. 18-річний Денис Кравчук здобув одразу дві медалі на чемпіонаті – срібну та бронзову. Тренується три рази на тиждень, навчається у двох вишах. Каже, загалом провів 4 поєдинки. Уже зробив роботу над помилками, адже до такого результату йшов давно. Починав я греплінг, часто займався боротьбою, вже потім пішов в фулмаут. Full tradition – це десь останні роки 4. Можна сказати, що дорога зайняла 4 роки. А от Владислав до своєї перемоги йшов понад 7 років. Серед його суперників на чемпіонаті були представники з Італії, Казахстану та України. Каже, своє друге місце здобув ще й завдяки тому, що змагався у своїй державі. Поряд із фізичною підготовкою спортсмен зауважує і важливість психологічної. Психологічний настрій, він постійно його потрібно тримати. І фізично також потрібно розвиватися, тому що без фізичних даних, без техніки нічого не вийде в спорті. Тренер каже, чемпіонат був організований на хорошому рівні. З вихованцями планує здобути ще більше перемог. Керівники з різних країн відзначили, що з 2014 року, де були чемпіонати світу, в Україні саме було якісне проведення чемпіонату світу. Тобто, наскільки, а того року воно було в Римі, так що, наскільки наші спортсмени, наші організатори, наші керівники федерації гарно організували. Чемпіонат світу з панкратіону цього разу відбувся в Україні, змагання приймав Харків. Наша збірна показала хороший результат, перше командне місце. А загалом на спортивну подію завітало понад 400 учасників з різних країн світу.